О 12:00 в присутності міжнародних спостерігачів місії ОБСЄ та командувачів об'єднаних сил була запущена біла ракета, що означало готовність до розведення. А вже о 12:15 український солдат запустив зелену ракету – знак початку практичного етапу розведення сил та засобів. І хоч сигнальних ракет бойовиків видно не було, військові запевнили – все через погоду. Готовність до розведення з того боку підтвердили міжнародні спостерігачі. Треба ще також розуміти, що відстань від нашої передньої лінії до тої передньої лінії, вона може бути і 800 метрів. Ви подивіться, тут за 100 метрів можна важко побачити. На всяких випадок вони наших теж 800 метрів – це реально, якби, це достатньо відстань. А про це ви звідки знаєте? Це побачити. Бо ОБСЄ дзвонило. Дзвонила і що казала? Нічого, що наших ракет теж не було видно з цієї сторони. Вже за кілька хвилин по команді з села Петрівське в бік Богданівки відійшли 20 українських військовослужбовців та 5 одиниць військової та спецтехніки. Є ще позиційний простір. Між нами і противником там є 600, 800, до кілометра, десь більше, десь менше. Ту ділянку ми ділимо напополам, 500 метрів для них громадян, 500 метрів для нас, і ми ще на 500-800 метрів, в залежності від рельєфу місцевості, знову ж таки, можливостей, врахуванням всього цього, облаштовані позиції. Тому реально відхід і зеркальне розведення сили засобів для нас від 600 до 800 до 1 кілометра. Процес розведення військ на певній ділянці може тривати 3 доби. Після його завершення почнеться розмінування території та демонтаж укріплень. Військові пояснюють, приберуть не всі фортифікаційні споруди. Буде прибиратися фортифікаційні споруди, ті, які будуть, будемо так говорити, мішати проїзду патрулів СММ ОБСЄ, які будуть здійснювати контроль, в тому числі по цій дорозі, між українською стороною і стороною, яка поки що не контролюється. Загалом процес розведення має тривати 30 днів. В 29-й день сторони мають відзвітувати, що всі заходи проведено. А вже на 30-й день представники місії ОБСЄ мають цю інформацію перевірити та підтвердити. Втім, у ефективність роботи спостережної місії у процесі вірять не всі. Поки в нас не буде цілодобової 24-годинної спостережної міжнародної місії, всі ці розведення, вони не дадуть результату, тому що будь-які порушення, які можуть бути, їх майже неможливо офіційно зафіксувати. Ми, на жаль, в Маріуполі все це знаємо, бо я як військовий волонтер вже 5 років спілкуюся з ОБСЄ. І я знаю, як ми їм приводимо і показуємо всі докази, і потім бачимо, які вони пишуть звіти. Командування операції об'єднаних сил запевняє, у разі недотримання бойовиками умов розведення сил, українські військові одразу повернуться на свої, тепер уже колишні позиції.